Те, що вона не збирає, всі грибуть під себе, а вона кожен день віддає. Це щось неймовірно. Таких в Україні, ну, може, 2-3 людини. Я за це її обожнюю і дякую за те, що вона це залишає. Сьогодні моя онучка тут зі мною. Я хочу, щоб друга старша написала про це наукову роботу. За народну творчість, за таке серце. Щоб знали, що кажуть, що українці – це жаба. Це брехня, це Оля Богомолець, і на неї треба вчитись. Я дякую, Олічка, і хочу сказати, що я узнала за цей музей Євгенії Костенко. Вона мені тоді дала доручення, коли ми з нею підписували листа на захист Юлії Тимошенко. Ми 5 годин спілкувалися, і вона сказала, Олександра, що поїхала в той замок і подивилась з вікна, як горить та свіча у того вимога. Ну, хто знає, хтось може ослухатись Ліну Васильівну? Я ж тут приїхала зразу і дивилася, бо ви, на жаль, не побачите зараз ту лодку. Там багато піднялась вода. І з того часу вся моя команда просто влюблена в цей музей. Всі багато вже планують, ой, коли дитина буде виходити заміж, я хочу теж. І тому я вітаю, я дякую. Тут дуже гарні люди працюють. Ми приїхали тоді, страшно зголодніли. Ніхто не готувався, нас не чекав. Ви знаєте, який тут хліб роблять? Ні з муки, з пшона, да? Це щось неймовірне. А огурці з бочки. І оце хліб з огурцями, я кажу, от слюна, захльобуваюся. Нічого смачнішого я не їла. Я вітаю святом, я дякую і хочу, щоб кожен з нас, і проста людина, і всі, хто займаються журналісти, і в будь-якому напрямку ми знали, що якщо якась гадюка відкриває того рота на наше з вами здобуття, таке, яке нам подарувала Оля, ми повинні сказати, загризьом. Дякую.